Далі в ефірі мій колега Вадим Карп'як. Вадиме, будь ласка, продовжуйте. Я продовжу міжнародною тематикою, яка зараз для України не менш важлива, ніж внутрішні справи. З нами на зв'язку Павло Клімкін, міністр закордонних справ країни від 14 до 19 років. Павло Анатолійовичу, вітаю. Вітаю, пане Вадиме, вітаю Україну. Павло Анатолійовичу, от після вчорашньої зустрічі в Стамбулі, чергового раунду українсько-російських переговорів, знову видно, що по соцмережах несеться така дилема – зрада чи перемога? Оцей результат вчорашніх зустрічей. На вашу думку, то це зрада чи перемога? Ані те, ані інше. Я б не розганяв ані зраду, ані перемогу. Тим більше, що в будь-яких міжнародних та й не тільки міжнародних переговорах є бетонний принцип. Нічого не домовлено, поки все не домовлено. Звичайно, переговори дуже непрості, дуже чутливі, особливо під час війни. І для кожного з нас це розриває серце. Але, безумовно, потрібен дуже щирий і чесний діалог з суспільством, щоб показати результати цих переговорів. Це 100%, але результатів на сьогодні дійсно немає. І коли ми чуємо коментарі щодо окремих елементів цих переговорів, то по них зробити якісь висновки на сьогодні неможливо. І другий момент. Я не бачу станом на сьогодні, незважаючи на те, що ми Росії дали і по зубах, і по яйцях, все одно бажання у Путіна сідати за серйозні переговори. Так, це найближчим часом, думаю, що все ж таки відбудеться. Так, Росія вже змінює і тактику, і стратегію. Але ці переговори важливі, але ще не вирішальні в сенсі того, щоб притиснути Росію. Тому на сьогодні я би дійсно не розганяв ані зраду, і не перемогу. І це, до речі, не сприяє підсиленню нашої позиції. Добре, будемо тоді ставитися раціональніше. Пройдемося по пунктах. Серед одних з умов української сторони є надання Україні безпекових гарантій від країн, які мають потужну військову силу і які можуть гарантувати українську безпеку після умовного підписання мирного договору. І дуже цікавить зараз, які це можуть бути країни. Сьогодні Велика Британія оголосила, що вона з радістю взяла на себе цю функцію гаранта, але серед інших можливих країн звучать якісь дивні пропозиції, наприклад, Італія. Я не маю, звичайно, нічого проти Італії. Італія – потужна країна, але військова потуга Італії не зазнала якихось випробувань практикою після Другої світової війни, і в Другій світовій війні вона себе проявила, м'яко кажучи, не найліпше. Тому воєнні гарантії від Італії звучать теж дискусійно. Або, наприклад, пропонують, що Росія може стати теж одним з гарантів нашої безпеки. Хоча після Будапештського меморандуму до гарантій зі сторони Росії взагалі якось смішно підходити з серйозними намірами. Що це за країни, які можуть бути нашими гарантами безпеки? На вашу думку. Росія ж ніяк не можна довіряти. Головна мета Росії і путінської диктатури – це знищити Україну як таку, знищити українську державність, знищити нашу історію, власне, весь наш національний ДНК. Путін не просто так називає Україну антиросією. Він розуміє, що військовим шляхом перемогти на сьогодні Росію складно. Економічним, так, є певний запас міцності, на жаль, хоча санкції діють, і діють дуже жорстко. Ці санкції – це економічна ядерна зброя Заходу. Але він прекрасно розуміє, що сьогоднішню Росію можна перемогти ідеологічно за допомогою цінності. І він прекрасно розуміє, що Україна і сам факт нашого успіху – це вбивча зброя для Росії. І саме тому він не буде злізати зі своєї ідеї нашого знищення. Тому ніяких гарантій від Росії ми не можемо навіть прийняти як сенс, що ми можемо довіряти. Що стосується ідеї всіх гарантів взяти гамузом, це теж ідея дуже дискусійна. На мене вчора виходили, до речі, із Італії, із Ізраїлю і казали, а як ми можемо це гарантувати? Яким чином вони закриють наше небо?
якщо політичної волі немає у НАТО? Яким чином і що саме вони нам дадуть? Тому насправді ми зараз відпрацьовуємо можливі гарантії, говорячи про те, що хто приєднався до тих гарантій, має негайно запровадити повне економічне ембарго щодо країни-агресора. Якщо на це буде політична воля, то це вже серйозні гарантії. Відключити всі банки країни-агресора на наступний день від SWIFT. Це гарантія? Гарантія. Не купувати енергоносії – гарантія, гарантія. Не постачати технології – гарантія, гарантія. От якщо такі речі запроваджуються, тоді і можна говорити. Але з Великобританією і Сполученими Штатами маємо говорити про ядерну парасольку. В цьому світі, де існує Росія з ядерною дубинкою, без ядерної парасольки будь-які гарантії поки що не мають змісту. Тому не будемо зараз розганяти зраду або перемогу і будемо працювати над текстом реальних гарантій. В гарантіях завжди найважливіше, хто готовий їх реалізувати. Тобто, вибачте мене за тавтологію, гарантії, виконання гарантії. І найкраща гарантія для України – це ми. Це українці, це Збройні Сили, це волонтери, це люди. Оскільки Путін не зрозумів, що з людьми, з українцями воювати – це кепська справа, він все одно програє. Але для того, щоб воювати, нам потрібна зброя, нам потрібен безпековий і оборонний потенціал. І обмежувати його ані кількісно, ані якісно, аж ніяк не можна. І це має бути бетонна червона лінія для України. Зрозуміло. Ще один нюанс зараз виникає у зв'язку з рухами Фінляндії в сторону НАТО. Скільки б не говорили про те, що НАТО дуже така велика і нерухлива структура, все одно бажання приєднатися до неї висловила навіть Фінляндія. Вчора президент зустрічався, я маю на увазі президент Фінляндії, зустрічався з генсеком Альянсу, і вони обговорювали можливість долучення цієї країни, яка завжди була синонімом нейтральності, і нейтральність якої Росія хотіла нав'язати Україні в тому числі. Які можуть бути далеко ідучі наслідки цієї позиції Фінляндії, яка раптом виявила бажання стати в один список з усіма іншими натівськими країнами? Це означає, що Фінляндія прекрасно розуміє, що з цією путінською диктатурою ніколи не можна покладатися на будь-які слова, гарантії, писані або не писані. Так само зараз дискусія відбувається і в Швеції. Коли мені кажуть про варіант фінляндізації, він зараз дуже активно обговорюється на різних майданчиках, то я скоріше кажу, що потрібен варіант шведізації. Сильною армією, сильним потенціалом, сильним ВПК. Ми ж, до речі, і у Швеції беремо зараз зброю, і це насправді найкраща зброя. Але, тим не менше, ніхто на сьогодні не почуває себе в безпеці. Сьогоднішній НАТО був створений для того, щоб тримати СРСР. Путінська Росія – це зовсім інше. Сьогоднішній Китай також. І я впевнений, що і навіть оборонний альянс буде перезавантажуватись. І для нас прекрасно зрозуміло, що гарантії безпеки в світі – це наша особиста сила. І я думаю, що нас самих затягнуть. Причому затягнуть так ніжно і лагідно в справжній альянс після того, що ми показали за ці критичні для країни тижні. І тому те, що ви наводите, розмови про Фінляндію, яка може приєднатися до НАТО, означають, що так звана в лапках фінляндізація – це 100% не шлях для України. Так, гарантії безпеки, про них можна і потрібно говорити. Це непроста розмова, але я вже казав, вона працює тільки, якщо ми сильні і якщо гарантії підкріплені бетонним бажанням їх реалізувати. Інакше в цьому світі це не працює. Дуже дякую, пане Клімкін, за ваші коментарі. Павло Анатолійович Клімкін, міністр закордонних справ 2014-2019 років, був в нашому ефірі, відомий український дипломат. А ми продовжимо наш марафон.